Перед игрой мне сказали, то, что я меня попробуют опорным полузащитником. Ну, получается, позиция для меня новая. Я там с Шахтером выходил на 10 минут раньше. Но скажу то, что на таком высоком уровне это большой опыт. И соперник хороший. Еще было задохнулся вначале, было тяжело. Ну, я думаю, это положительный опыт. Нужно брать отсюда только позитив. Чи можна сказати, що на сьогоднішній день на тлі утоми Хайдук – це все ж таки найважчий суперник з тих, з ким доводилося зустрічатися раніше? Да, Хайдук – хороший противник, він хорошо грає, у них є хороші гравці, вони давали хорошу скорость. І, так скажу, то, що збори нелегкі, виходить, на такому високому рівні тяжело працювати. Тут уровень очень высокий во всем. Допустим, в тренировках нужно принимать намного быстрее решения. Тут скорость намного выше, чем там U19, U21. И то, что хорошо здесь, то, что партнеры по команде помогают, они подсказывают то, что тебе делать. Они же опытнее тебя. И тебе не всегда получается их обыграть, потому что они же опытные, они тебя читают, так можно сказать. И в этом плане тяжеловато. Ну, я думаю, це перший збір, через це проходять всі, без цього ніяк. Видається так зі сторони, що сьогодні «Динамо» більше оборонялося, було більше роботи саме в захисті. От, оціни цей об'єм, який ви виконали, обороняючись. Так, да, виходить так, що Хайдук добре нас накривав, і було тяжело виходити з атаки, був хороший пресинг, і нам приходилось більше оборонятися. Не знаю, мені кажется, просто то, що вони создавали більше моментів, тому що вони все время нагнетали, у нас как було нам сложнее, мені кажется. Не знаю, в чому причина, ну так уж сложилась игра. Ну, власне, тренерський штаб з вами розбере цю ситуацію. А що не виходило, на твою думку, в атаці? Ну, у нас не держался м'яч, там ми не могли, получается, його контролювати. Подзащитников не відкривались, і, виходить, приходилось просто віддавати м'яч сопернику. Георгій Бущан діяв надійно. Достатньо пригадати, як в першому таймі він парирував 11-метровий удар, пенальті. От, і інші епізоди, коли виручав команду. Да, Жора молодець. Я вважаю, він настільки давав нам ще сили, тому що він, вважаєте, тащив весь матч нам. Спасибо йому, звісно. Ну, на последней минуте пропустили гол, незаслуженно. Ну, Хайдук, я повторюсь, то, что хорошая команда, они нагнетали все. Наверное, так вот должно было случиться. Це дев'ятий був кутовий у Хайдука. А, власне, опиши цю ситуацію, подача, начебто нічого такого не відчувало, біди, ну, як і попередні були подачі з кутового. Да, обычная подача, там не знаю, чей это был игрок, но говорили то, что он просто выпрыгнул выше и так даже не то чтобы пробил, а просто так закинул его, считайте, головой просто. Я там тоже толком ничего не понял, увидел просто мяч в воротах и понял то, что на последней минуте. В цілому ви з Києва приїхали з важкими ногами, ти проходиш навчально-тренувальні збори. Знову ж таки, тебе кріпатура вже відпустила, чи можна сказати, що ти вже відчув певну легкість? Так, да, кріпатура вже відпустила, була десь в Турції перших дня 3, було так, тяжело під нагрузками, але потім, вже, коли почалися ігри, вже нагрузки уменшились і стало намного легше. Ну, з собою, мабуть, я візьму уверенність, яка в мене зложиться тут, тому що поиграть на таком уровне – это большой плюс, и уже с уверенностью буду готовиться к «Динамо Загреб». Там очень будет хорошая игра, будем помогать 19.